В місті Одеса в закладах освіти більше 150 укриттів та бомбосховищ і 80 пунктів незламності. І коли в нас лунають тривоги, в цих укриттях є і наші учні, і мешканці мікрорайонів, і мова може йти про десятки тисяч людей. Пункти незламності, коли працюють всі одесити, бачили, ми намагаємося, щоб там було затишно, зручно, щоб було все необхідне для того, щоб людям було максимально комфортно. Звичайно, все це потребує громадського порядку, все це потребує певного обслуговування. І ми попросили, звернулися до міського голови, звернулися до членів виконкому з проханням ввести додаткові ставки, щоб була людина відповідальна саме за цей, за цю таку ділянку нашої роботи, щоб укриття було своєчасно відкрито, щоб в ньому постійно знаходилась людина, яка може викликати швидку, якщо потрібно, викликати правоохоронців, якщо це потрібно. І сьогодні дуже дякую всім членам виконкому, це рішення прийнято, і з 1 січня ці ставки будуть введені в школах. Зазвичай цю роботу, звичайно, виконують люди, які є технічними працівниками. І дуже приємно, що ми зможемо надвелику цю працю, хоча б на рівні встановленої ставки, оплачувати. Тобто люди будуть отримувати роботу, за свою роботу заробітну плату. Це стосується всіх закладів освіти муніципальної форми власності, міських шкіл, садочків, позашкільних навчальних закладів. Це 800 ставок. Людина працює сутки, добу через три, ну і відповідно помножуємо на кількість тих укриттів і пунктів незламності, які в нас є. Стільки ставок вводиться. Вони працюють, я хочу зазначити окремо, тільки тоді, коли пункти незламності функціонують, тобто ставки працюють одночасно з ними, ну а в укриттях на період воєнного стану.